дитина важка, з часом наші тротуари нікуди практично не можуть, бо виїздів немає, пандусів немає. Іменно, що полегшує чим, що для супроводжуючого, то раз, бо то треба дручати, люди добрі, то ні в церкву піти, ні, нікуди, бо з якого коляску не беруть у таксі. Мало май легше, помітися, намного май легше. Що? Давай, сядемо. Grazie, no.